Так, тепер. О, ти дівка. Слот світу, нова гра. Пішла в тебе загрузка? Угу. Прекрасно. Це чудово. О, ми чекали на тебе, Ейнгерію. Ми спостерігали, як ти боровся за виживання. А в мене ще досі загрузка, причому іменно загрузка лобі. Група більше не існує. О, так. Mm-hmm. Ти ушов з групи? Кинь мене одного! Як обживав? Так, як окей, чекай. Є? Та підожди, курва! Чур! А я тобі вірю. Я не підводу. Непогана заставочка. Так, я заходжу на світ. Чина. Так, тут це все я вже читав, я не хочу це читати ще раз. Так, я на тому. На серваку. Ну, точніше, на карті. Обладунки. Ні, я шукаю, як тебе можна сюди запросити. Сортувати. Да не треба, я приповз вроді. А, в натурі? Ось оте. А як воно... Тут в тебе меч і то все. А там я просто вчора трошки грав і мені дало якби стартовий набір, поняв, типу. Я тебе чую. О, я тебе, нам оце треба офнути, коротше, якось. Я вже все зробив. Як? Параметри? У морді я і так зможу получити, це не проблема. Літо прийшло. Голосовий, а, во, вимкнутий звук. Чина? Та ти побіг. Тут збоку бігаю собі. О, привіт, постережись. Що тобі треба? Що ти до мене так підбіг страшно? Хто? Я... Це його, двійке дерево гарне. Мене щось хариш, тут камерою крутити не можна, поняв? Ой-ой-ой. А ми можемо бити один одного? А ну, стоп. Ні, я вже пробував. Вау. Ха-ха. Що я роблю? Відсутнє знаряддя. Ой. Пока. Ти куди? Не знаю. А, ти на спавн. Да. А в будівництві можна камеру крутити. От лайно. Об'ясни мені, що мені треба робити. Ти мене питаєш? Я думав, да. Ти зайдеш в цю гру і поможеш мені розібратися. І раз, стой, от, а ти вже маєш снарягу начальну, я і подумав пропустити той момент, що вона там об'яснює. Да, ну тут, короче, дивись, йди сюди. На спаун. Тут камінь лежить. Десь мав я тут бути. Не знаю. Коротше, піднімає гілочки, палочки, і там тобі буде такий кіт до тебе прилетить, скаже, ей, чувак, ти такий ну, молодий. Ну, це я вже зробив, що далі? Ну, далі, що далі? Як крафтити, ще щось там. Чекай, меню, киянка. Ага, треба два рази сюди тут класти. Тут олень! А ну стоять, я тебе кулаками задовбашу. Туш! Бляха, згріпався. Я взагалі без поняття, що нам тут робити. Ой! Влад, я нарвався на неприємності. Але я... Mm-hmm. Я ці неприємності вже перейшов. Ой-ой, чекай. Ога, о, так можна зістимти. Ху. Що ти зробив? Як ти то зробив? Пестив його. На F появилась кнопка. О. Во, прикол. У вікінгів є дрони, прикинь, дожились. Так, нам треба... Давай почнемо з того, що ми определимося, де ми будемо відкидувати свою базу, селище. По тим скалам... Інвентарна І. Не можна лазити, прикинь. О, в інвентарі немає кнопки крафту, да? А ні, от зверху якісь креслені, матеріали. Тут десь... Ага, во, карта є. Тут на М-карта є, поняв? А в лісі вовки водяться. Так що треба бути акуратним. Ого! Я знайшов якихось гоблінів, чел. Вони страшні. Щоб а тут все скалами закрито. Як так? Ні, от тут можна пройти. От тут можна пройти. Десь тут був прохід. Вовін.
Ага. В принципі, розробники постаралися і додали озвучку. Якісь приколяхи питали. Да. А ми їм помогли. О, криль! На! Ще криль! Не треба кремінь. Де тут кремінь взяти? Це, походу, якийсь звичайний камінь, поняв? Просто я до всіх камушків підходив, і мені вони того не давало було кнопка F. Ну, значить, я не знаю. Зібрати. Це ужас. Я о, траву. Курва, вовки! Ой. Славік, поможи мені! Де ти є? Я ой, поки тільки короля бачу. А, Славік, міні-карта зверху! Міні-карта зверху, да. Так я тебе, думаєш, я не розумію, де ти є? О! Ну! Ну! О, сюди! Ти поняв, як ми їх уроботали? А як тобі хілитись? Я був приманкою. Так, не знаю. Окей, ага, це моє меню. Щит. Ну без кремня я взагалі нічого не можу зробити. Що мені подобати камушек? Давай так, дивись, давай по уму все робити. Дивись, тут є щоденник. Шукаємо кремінь. Поклад каменю, поклад заліза, поклад срібла. What the fuck? А де кремінь, алло? Чи, ти бачиш в журналі кремінь? А, поклад кременю, сука, саме перше. Локація, пересілок, курне нагір'я, гарбе, озерний край, кремінь. Коротше, зайди, подивись, як він виглядає, і ти будеш окупати. Де ти є? Де ти вже побіг? О, я поклад кременю знайшов, случайно. А де? А курва, ти що, по мені стріляти будеш? А ти коли піднімаєш по... Де його бачив? Ти коли піднімаєш поклад кременю, в мене його не буде? Ага, все, значить ти зібрав, значить в мене його не буде. О, а це що? О, поклад кременю, чина! О, поклад кременю, чина! А, ну що далі? Як мені скрафтити? Якось. Мені треба верстак, що ли? Да, напевно. Ялинка. Це виходить, мені треба ще більше кремню. О! Як класно. Знаєш, я хочу тут наверху зліва базу відкинути. Ну да, треба десь на начальній лоці відкинути, де на всі верстаки будуть для початку. Давай так, давай я почну, почну з верстака. Тут всі поклади кремені вже залутані, походу ти тут прийшов. Ну да. Ну ти, звісно, да. Ну... Йо-майо, як ти можеш, а? Давай поки що просто ось тут поставлю. Так, дивись, я зробив цей. Щось. Значить, точильна для знаряддя. Я не розумію, що тут за сердечки пише. Нафіга мені ті сердечки, точильна. 10 тисяч, чи то їхнє хп пише, виготовити. А сердечки можна якісь нагороди получити, я помню. Ложе, о, чуєш? Багаття. Ти що? Бракує компонентів. Камня бракує. Окей. Оце чільня я... для знаряддя треба. Так, щоб все, я зробив, я зробив, дивись. Ставлю, да. Я ставлю ту чільню зараз. Ще, я її поставлю якось, типу, ось тут, поки що. Чина, виготовити, значить, колу. О, тепер можу. А, гілок мені не вистачає, прикинь! Тебе є гілки? Да, можемо поділитися, я тобі гілки, ти мені кремі. А як? А як ділитись? А, ні, чекай, а во матеріали, да? Да. А, я всі гілки скинув, логічно. Де? Я не бачу їх. Та я їх забрав обратно, щоб поняти, як їх. Ага. А я о, поки на джойстик... половину скинув. О! Чекай, я... Хочеш в інвентар матеріалу і там має а-а-а, бути. А-а-а, є. Так, окей, кремінь тобі треба, та? Да. Сортувати... Я ще, подивись, що я скинув? Ти скинув, але зразу забрав. What the? Чи то я? Ні, то не я, то ти забрав. Ні, послухай, в мене немає кременю більше. І в мене нема. А, ні, є, все нормально. О-а. Може, то мій челік забрав. Так, окей, тепер мені потрібен... Блядь, я тобі єдиний кремінь віддав. Йобдумай.
А це ми отак маємо ходити і шукати кремінь, його ніде видобувати. Ні, я думаю, десь має бути. Кремінь, кремінь. Міцний є кремінь. Гілочки. Сосна. Якісь ягоди. Як тут просто добувати ріси, тих бляха, і секунди дерева вже нема. Да, але там дуже мало з тих дерев падає. Ого, я лучника якогось гримнутого на всю голову знайшов. На зараз ніч буде. Ніфіга собі, лелеки. Отакої. Я знайшов лелек. О, гніздо чиєсь. Це що, темніє, чи мені в очах погано стає? Чел, ти прикинь, тут немає кременю. Я зараз ніхрена не розумію. Я теж. Що? Ну, що о, новий про... рівень. Та понятно, що ми зараз дуб-дубом. Та тут аж і нормальної тої не показує. Або щалки? Да. Угу. Короче, на спаун зараз відлечу собі просто. Уїй! Чина, я на спауні. Так, наша хата має бути усьо. Я тобі скажу, то міні-карта зверху зліва така незручна, що найбої шлях трафив. Я надіюсь, я потім зможу штучні сходи тут будувати. Виготовити. Виготовити. Все, в мене має бути сокира. О, ля тут пеньків. На. Ой, яке дерево, на. Зараз від того лісу ніця не лише. Чікс. Чікс. Ой! Ти битися вздумав, мудак. Тут є якісь комбінації ударів чи ні, цікаво. Манікло. Цей надзвичайний предмет ми називаємо сезонним досвідом. Він походить із Вальгали. За його допомогою валькірії відстежують твій постійний прогрес у кожному світі. Окей, окей, все, блядь, мені більше не треба. Не пробують бити. О, ні, а я тебе навіть на міні-карті не бачу. Якого чувака не що? Чарівник Фафнір. Фафнір. О, стая вовків. З мене якісь челіки прийшло. Ви хто такі? Челіки з косами. Ай, грібать. Я тебе не бачу. Ого, в натурі! Ніфіга ж собі! Чуєш, ти там дивись, бо в мене хоча б... Ніфіга, бляха, муха того вота. ХП, да, да. Отступаєм. Там, до речі, якось на мишці можна було... А, чуєш, так я чиєсь селище тут знайшов. Ох ти ж. Це вони і за ночі, походу, заспавнуються. Да, да, може бути. Ходять. Новий рівень в мене, ніфіга собі. Ей, не, обережніше, у тебе небезпечно низький рівень здоров'я. Ти так і будеш зволікати? Мерщі, зцілюйся. Якщо це складно зробити, скористайся шляховим каменем у лівому нижньому куті екрана, щоб повернутися до святилища. Ага. Яким... Блядь, що ти нажало? А як мені зцілитися? Я тут якусь скриню знайшов, чекай. Ой-ой, давай, лутай. На. Середній скарб другого рівня. Ну. Чуєш, а який вообще сенс від цього... Вовки прибігли. Так, Владос, де ти є? Я? Біля бази, бляха-муха, мене ж немає ніякої снаряги. Ага. І ти нема куди, бляха, з такою, блін, фігньою, що в мене тут. Це да. Я тут вовка кулаками забиваю. Де ти є? От я знизу був. Ага. Так, окей, а які тут поклади каменю можна рубати?
А типеньки можна якось забрати? Він теж пережив ще один день. Ну, прикинь. Ну, а за душі ремонтується снаряга. Зашибісь. Да. Даже ресы не треба тратити. Це прекрасно, дійсно, дійсно. Може собі якогось меча зроби? Майстерня потребує поліпшення, а як тебе поліпшити? На Г поліпшити. 6 кремня, 3 камня. 3 камні я дав, а от з кремнем проблеми. Що в наряді? Порядок. Опа! Казанок для приготування страв. Так, у нас є та фігня, бляха, пічка. А, ти вже зробив пічку, да? Угу. Давай казанок поставимо виготовити. Так. Селянський меч, мені треба заліжо. Так, і ставимо... Ось тут казанок. Риба на шампурі. Треба рибу ти ловити. Ха-ха! А ну чекай, треба ще собі ліжку зробити, поняв? Чікс, ооо, диви, яке ложе. Ні, не бачу його. Ось, ось, зайняти. Да. Ви повернетесь до цього ложа в разі поразки, ви впевнені? Єстественно. Так, братан, зроби собі якогось меча. Залізо треба добути. Маєш кірку? Так, да, кірку маю. Точніше... Треба залізо. А ти знав, що буде не кірка, а це його? Кайло. Кайло, прикинь. А, за ті, от за камушки дається і кремінь, так що да, добуваємо того. А де ти, не, а в мене немає кайла. А, то треба перш тобі, думаю, на кірку налутати, а тоді вже бляхи на улучшення всякі. Це да, 100%. Знизу метал є, бляха-муха. Можна ні, спринути не можна. Я би спригнув. О, привіт. Ні, можна, я можна, дивись. Думати. Там спригнути можна, просто треба... Ти вмієш оце... О, отако. Уїй, тільки як потім наверх вийти, це, звісно, прикол. А, так ми тут недалеко. Кстати, тут той чувак-мужик. Фафнір. Ти ж Фафнір? Фафнір, я не знаю, Фафнір. Де показує моє ХП. Ти а, він нам дає ресурси за душі. Само низу показується. О, прикол. Торговця знайшли. Тут в нього карти можна купити. А на що нам карти? Що вони дають? Карту чарівника, на якій буде показуватись чарівник, і карту сторожових загонів. Прикол. О, я знайшов, водойму. Тут, напевно, можна рибу ловити. Ти прикинь. Тут я можу перебігти її. Я тут поклади кременю знайшов. Цікаво, ті пеньки потім відростають новими деревами чи ні? По ідеї, да. Раз то виживання безкінечне, то тут не може бути такого, щоб ресурси не встановлювалися. Ух, нічого собі тут море. Нам якраз в море і треба, я тобі скажу. Наш. Я тут якийсь... Ой, ей, ой, відкрите море, заспокойте бурир і Арнакса в озерному краї, щоб побудувати човен. Ага, чекай, бо мене тут Вася товчут, курва. Я тут вовків кулаками забиваю. А, ні, чекай, в мене є кірка? Да, в мене є, я просто до того часу не бачив поклади каменю, такі як треба рубати. Їх капець тут мало тих ресурсів, чуєш? Да. Типу, йди в начальні локації, їх мало б бути нормально. О, тут рибу можна ловити. Так, сезонний досвід. О, тут можна плавати. А як? Ага. Чего? Анітхі. Помощ. О, oh, шит, тут вовки, брат. Зачекай. Мене тут щось похуже вовків. Біжу, брат, де ти є? Отут знизу, де? Вони лохашні мають бути. Отут направо. Вони що, назад вернулись? Супчики, я не знаю. Бля, ти прям дуже лохиповий чел. Во вони.
Ярик, вот так то бляха муха. А я вже тут лутався. А, не, чи ні, чи не лутався. Вражено! Бля! О, підніми мене. О, дебіл. Піднімаєш? О, thank you. А ну, як працює мій лук? Ох, добре працює. Я нукнувся. Вигриби його, вигриби його. Так, як тебе підняти? Ага, поняв. Чікс. Я вже думав, що смерть це все, бляха, начало. Ну, друг у біді, клас. Це я, звісно, очівоньку таку собі заробив. Так, гілочки, треба піднімати гілочки. Пеньочки всякі. Курва, шетри, бляха, додіка. Де ти їх доходиш? Чуєш, іди лутайся. Та я і лутаюся якраз таки. Так, тут ой, я бачу. Ой, я здохну. Ей, не треба. Отступаю. Я біжу. А. Нокнувся? Є. Да, мене вбило вообще прям. А-а-а. Щоб ти поняв, душ втрачен, забий своє переживання, перш ніж воно зникне. Щоб ти поняв, бляха-муха. Я тікав, блін, від челіків, і тут різко за угла мені вилітає, де я в грібальник вообще лівий чел, якого я даже не бачив. Ну тут, короче, є якийсь кейс. О, чекай, щось знайшов. Подивись, що накопав Енгерій. Стій, це що, руна? У цих реліквіях повно унікальних сил і здібностей. Їхні ефекти можуть навіть накопичуватися. Ти можеш вибрати, які руни активувати. Він ти в моєму ящику, вроді. В натурі? Що я не помиляюсь. А як то я в твоєму ящику? Ну, це відмітка в мого ящика має бути, а ну чекай. Ну я біля якогось ящика. Дерев'яний великий ящик? Да, це мій. І що, в тебе була якась руна чи що? Ні, просто моя снаряга і то все. Ага. Поняв. Чекай, що, я тут щось, що? Благословення? А, стихати не можна, тому що в тебе душі просто іщезають. Я якесь благословення відкрив, походу. А яке, не викупаю. Виклик. А, ти напевно щось вкачав собі. Я якісь виклики тут замутив. Бляха, да що ви лізете? Славик, I need помощь. Іду. Тут вони знизу. Давай, давай. Чина. Так, я to the base. Мені треба, бляха, вже хоч щось скрафтити. Бляха, який ти додік? Оні, здається, дещо... О! Мудак! Помощь надо? Ні. Та тут оця... Оні, здається, дещо з твого снарядження потребує ремонту. Не хвилюйся, все буде добре. Просто знайди функцію ремонту у своїй суперкузні. Потім скористайся кількома зібраними душами. Пам'ятай, зламане спорядження не працює, і його дорожче відремонтувати. Хочеш відкрию секрет? Тільки не говори Мані, що я це розповіла. Якщо поліпшити обладунки, то рідкість нашого класу в процесі воно також будуть відремонтовані. Це чудово, дуже все, дякую, пока. Як нам навчитися лазити по тим скалам паршивим? Я не знаю, я взагалі не знаю, де я знаходжусь. У мене тут якісь гремлі не нападають. А, все, в мене поламалась сокирка, прикинь. Ад халепа. Я бігаю по чужій бляха-муха-базі і тут збираю в них залізо і кремінь. Вони по мені попасти не можуть. Я тобі скажу, дорогу додому тут взагалі не легко знайти. О, тут можна мітки ставити, ніфіга собі, ти поняв? О, це треба поклади каменю. Чікс. О, дай Боже. Пацани. Опа. Я улучшив нам ту штуку. Суперкузню? Ні, не суперкузню. Точильню? Суперкузню вообще не можна, ну да. Точильню улучшив. Поняв, біжу. Oh!
Такс. Він не може дорогу додому знайти. А, я не в ту сторону побіг. Так от тако. О, є. Привіт, друже мій. Так, і що, а ти її улучив, воно якось помінялось візуально трошки, чи ні? Візуально я не подивився, тому що я в ній якраз був. Ага. Но там появилась можливість перекращувати нашу снарягу в кращу. Кам'яний серп – інструмент для ефективнішого ручного збирання. Допомагає отримати невелику кількість компонентів і душ, невисока стійкість, не підходить для битв енергії, на жаль. Типу, воно... Що воно робить конкретно? Типу, для ефективнішого... Добуває якусь бляха тканину, чи щось типу того, напевно. Ага, кам'яний колун, кам'яна та, я поняв. Кам'яна вудка. Ага, треба мати кремінь-вудку. Давай я собі зроблю вудочку. Хочу порибалити. Кам'яна вудка. Давай зафігачу собі кам'яну. Чи назис. Давай зроблю собі... Кам'яну сокиру. Чікс. Взагалі пісня, ні? Шо? Булава? А де я взяв булаву, чуєш? Може з ящика якогось, кстати? Ти ж був відкривав, вроді. Може. А, тут є ще слоти спорядження. Слот спорядження 1. Слот спорядження 2. І як їх вибирати? У мене на тап міняється, оружка. Та тут бач, я на джойстику бігаю. Ага. Я поняв, на лівий стік. А, мені теж вроді булаву дали, чи то рецепт, чи то саму булаву, за те, що я тебе підняв. А, прикол. Так, мені треба... А як? Чекай. Ага, ремонтувати це... X. Ремонт. Сижу трохи на хаті і заодно подумаю на рахунок прокачки, а то в мене цілих 3 очка. Ой, а де, а що, а як, а чи ти нічого мені не розказуєш? Тому що ти вже то зробив. Що я зробив? Нажимаєш Ібер, ну бляха, заходиш в інвентар, благословлення, і там якраз таки оце все, то що ти там прокачуєш. Ааа, це треба прокачувати. Да. Благословення. Збільшує шкоду від мечів на 20. Збільшує шкоду від сокир на 20. Тут можна з сокирами битися. Збільшує шкоду від луків. Збільшує шкоду від молотів. Збільшує шкоду від спесів. Підвищує ефективність вогню. Підвищує ефективність темряви. Так, ну це що-то вже на французькому пішло. Стійкість знаряддя. Як це купити? Так, я купив собі стійкість знаряддя. Збільшує стійкість знаряддя на 50, нічого собі. Стійкість зброї. Давай. Теж нехай буде. Тут і можливо самого себе воскрешати. Інтересно. Збільшує стійкість щита. Подвійний удар тіра. Розпочинайте другу атаку через кожні 2 комбо-атаки. Уникайте шкод під час падіння. Це звичайно цікаво. Від мечів, від сокир, від луків, від молотів. Я би молотом хотів битися. Так, там виклики ще якісь чекни, в мене тут купа всього. Отримати. О, це інтересна штука, швидке воскресіння. Скоротіть додатково час воскресіння для себе та своїх союзників. Давай. Де то не йшов? Сердечко жовте, з крилишками. А, бачу. Скоротіть додатковий час воскресіння для себе та своїх союзників. Накопичуйте лють, завдаючи шкоди. Так, я ще щит собі прокачав. Опа! О, що ти поставив? Ту штуку, щоб можна було крафтити собі броню. Угу, ясненько. Йоу, якщо тобі відео сподобався, то підпишись і постав лайк. Наступне відео незабаром, буквально чуть-чуть, зовсім дуже швидко. Па-па.